Зміна клімату, яка зараз спостерігається, сприяє розмноженню змій. Окрім того, що цих плазунів стає все більше, люди ще й самі наближаються до них, ступаючи на території, де вони живуть, або ж будуючи будинки біля лісопаркових зон. А це провокує збільшення кількості укусів. Цього року ми маємо на даний час 34 випадки, з них 9 дітей. Знову ж таки, Стрийський район 18, 3 дітей, дитини, і Самбірський 8, 2 дитини. Ми розуміємо, що Стрийський і Самбірський райони – це входять складові і Сколівський район, і Турківський район. Укуси змій частіше трапляються в гірських місцевостях, там, де вони в лісах водяться. Всі випадки, які нам відомі, нас потрапляють від закладів охорони здоров'я, від департаменту, від населення, від мешканців. Про всі випадки ми стараємося якшвидше повідомити медичних працівників, тому що перш за все це треба надати медичну допомогу. Загалом у Львівській області трапляється 4 види змій. Вуж звичайний, ось він. Гадюка звичайна, чорна форма якої ви бачили щойно у банці, а є ж різні строкаті форми, які можуть бути сірі, коричневі, фіолетоваті, шоколадні, зеленкуваті, але завжди по світлішому тлу є темніший малюнок у вигляді або зигзага, або такого ланцюжка з ромбиків. Натомість у наших регіонах водиться тільки один отруйний вид – гадюка звичайна. Всі ж інші не несуть небезпеки для людини. Крім того, є полозлісовий – ось цей вид, червона книга України. Найбільший трапляється зрідка, хоча зараз поступово ми з'ясовуємо, що його і трошки більше, ніж вважалося досі. Крім того, є змія мідянка, яка не отруйна, яка полює на ящерок. Вона схожа дещо забарвлена на гадюку, тобто має певний такий візерунок по спині, але для людини небезпеки не становить. Зазначимо, що ці плазуни ніколи не нападають на людину. Укус трапляється лише тоді, коли її випадково зачепити чи наступити на неї, або ж коли вона загнана в пастку і перекриті всі шляхи втечі. Зазвичай чути біль, такий швидкий різкий біль, і потім починається свербіння і печіння, тому що майже відразу розвивається набряк. Після цього набряк може пройти самостійно і ніякої небезпеки здоров'ю не несе. Але реакція організму може бути різною, тому потрібно надати собі першу допомогу та звернутися до лікаря. По можливості знерухомити місце укусу, надати підвищене положення, звільнити кінцівку від одягу, взуття, прикрас, які би перешкоджають кровообіг. Що є можливість накласти лід на місце укусу. Якщо є аптечка, дати 1-2 таблетки ліків від алергії, які є. До слова, у такому випадку не потрібно рану припікати, накладати джгут чи висмоктувати отруту, якщо ви не вмієте цього робити або ж у роті є будь-які рани. А щоб не стати жертвою укусу, потрібно в місцевість, де потенційно можуть бути плазуни, одягати штани з цупкої тканини та високі черевики. Перед тим, як сісти на траву, постукати чи пошурхотіти там палицею, не торкатись руками старих пнів, копить сіна тощо. Та у випадку зустрічі зі змією не робити різких рухів і почекати, доки гадюка відповзе сама. Ірина Цвігун, Максим Ощіпко, «Правда тут», Львів.